Із Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова виписали 3 пацієнтів, які перехворіли на COVID-19. Найстаршому з них – пану Віктору, 75 років. Чоловік має хронічні захворювання, пережив 2 інфаркти і хворіє на цукровий діабет. Був у надважкому стані, пролежав у реанімації, підключений до апарату штучної вентиляції легень. Тепер їде додому і розповідає, що почувається добре. В обласній лікарні від коронавірусної інфекції також лікується дружина пана Віктора. І наразі у Мечникова від COVID-19 лікуються 13 пацієнтів. 3 з них у тяжкому стані. Треба допомагати і врачам, і боротися за життя, боротися. Якщо опустив руки, то нічого не поможе. У нас есть костюмы, пока есть защита, есть мониторинг, есть оборудование, медикаменты, чтобы помогать больным. Но беречь себя нужно. А мы пока будем здесь и помогать, чем мы сможем и как мы сможем. У нас нет больных, которые являются критическими. И мы стараемся для каждого делать все возможное, чтобы побыстрее они выздоровели. Прогнозы положительные. И мы надеемся, что у нас не будет потерь. В всяком случае, все для этого делаем, чтобы каждый, кто поступит в больницу Мечникова, ушел, как наши 2 героя, и Александр, и Виктор, и Владимир. Все ушли из больницы Мечникова здоровыми людьми.